Запоріжці, з якими журналісти Суспільного поспілкувались на зупинках громадського транспорту, не розуміють, чому і досі не діє право пільгового проїзду в транспорті. Невідомо, коли, куди поділися наші пільги, котрі були скасовані на час карантину. Автоперевізникам невигідно було возити по 10 чоловік. Тому були скасовані пільги. Зараз маршрутки їздять повністю набиті, але не УБД, не пенсіонні, жодні пільги, окрім Національної поліції, не повернули. Поверненням пільгового проїзду цікавляться й пасажири, котрі чекають на кінцевій зупинці 39-го автобуса. Пільг ні. На чому ви їздите? На маршрутці. Я їздила в лікарню на маршрутці і зараз чекаю 39 номер. І чекаю на 39 вже 50 хвилин. Це в якому напрямку він йде? На Бабурку. Ми хотіли, щоб відновили от ці пільги. Ми хочемо, щоб відновили ці пільги. Я інвалід, у мене дитина також на інвалідності. Їхати з нею до лікарні треба дуже далеко. Вкрай необхідно відновити пільги. Ось в чому потреба. Повного зняття карантину ще немає. Певні обмеження тривають. Приміром, кількість пасажирів в автотранспорті має відповідати кількості місць у салоні. Про повернення пільг говорити зарано, повідомив водій автобусу маршруту номер 39 Леонід. Тільки відповідно до сидячих місць, так? Так, тільки согласно до сидячих місць. Ага. Все, справки відмінили. Стоячих немає? Ні. А що до пільг? Льгот ніяких. Взагалі кроме, ні для кого? Кроме поліції. Нацполіції? Так. Да. А атовці? Льгот взагалі, кроме поліцейських. Інваліди? Немає? Ні, льгот поки ніякий. Питання повернення пільгового проїзду у міському громадському транспорті всім категоріям громадян, котрі мали на це право до карантину, може бути вирішеним вже протягом цього тижня. Про це в п'ятницю, 22 травня, під час брифінгу повідомив журналістам радник Запорізького міського голови Валерій Еделєв. Вопрос сесійний. Це сесійне питання. Ми не можемо скасувати рішення сесії. Я маю на увазі комісію техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій. Рішення сесії можуть скасувати тільки депутати. Це питання вони зараз обговорюють. В середу 27-го вони мають винести рішення щодо повернення пільг. Якщо вирішать повернути, ми своєю комісією зробимо те ж саме. У приміському та внутрішньообласному транспорті нині пільговим проїздом можуть скористатися лише учасники бойових дій на сході України, повідомили працівники Запорізької автостанції номер 1. Ольга Ларіонова, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.